Вітаю вас! 26 вересня на календарі. Про найважливіші новини другого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підб'ємо інформаційну риску вівторка. Обмін досвідом. Зустріч українських аграріїв зі словацькими колегами. Допомога від сусідів. Робочий візит спікера державних зборів Угорщини. Чия правда? Конфлікт між Іршевською ОТГ та Держгеокадастром. Обіцяного 3 роки чекають гори дороги Рахівщини. Сонячне дерево. Енергетичне ноу-хау у Воловці. Акція без авто. День на двоколісному транспорті. Президент Петро Порошенко підписав закон про освіту, ухвалений парламентом 5 вересня. Про це повідомила прес-служба глави держави. Це одна із найголовніших реформ, бо від жодної іншої реформи майбутнє країни не залежить так, як від освітньої, зазначив Порошенко. Президент особливо наголосив, що закон підвищує роль державної української мови в освітньому процесі. Закон забезпечує рівні можливості для всіх, бо гарантує кожному випускнику високий рівень володіння мовою, необхідний для успішної кар'єри в Україні. У той же час президент підкреслив важливість неухильного дотримання при здобутті освіти гуманітарних прав національних меншин, які проживають на території України. Президент також звернувся до Міністерства закордонних справ та Міністерства освіти провести необхідні консультації із європейськими партнерами, у тому числі із Радою Європи. Уряд Угорщини вирішив блокувати всі подальші рішення Європейського Союзу, спрямовані на зближення ЄС з Україною. Про це заявив сьогодні, 26 вересня, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Таке рішення стало відповіддю офіційного Будапешта на підписання президентом Порошенком закону про освіту. «Ми можемо гарантувати, що це боляче вдарить по майбутньому України», – підкреслив глава МЗС. У повідомленні наголошується, що Україна може забути про інтеграцію до Європи, а також наводиться пояснення у вигляді прямої цитати міністра. «Угорщина буде блокувати будь-які ініціативи, вигідні Україні і у міжнародних організаціях, особливо у ЄС». Зустрілись заради обміну досвідом. Члени Комітету Верховної Ради України із питань аграрної політики та земельних відносин провели робочу зустріч із делегацією від Комітету із питань агрополітики та навколишнього середовища Національної Ради Словацької Республіки. Розпочали із оглядових екскурсій фермерських господарств, що займаються вирощуванням плодових культур. Більше у наступному сюжеті. Першим делегації з України та Словаччини відвідали одне з найбільших в регіоні сільськогосподарських підприємств «Коник». Загальна його площа – 950 гектарів. Основну ставку тут зробили на вирощуванні зернових, картоплі та яблук. Хоч прибутки підприємство отримує, вистачає і проблем, розповідають власники. Робоча сила, з якою проблема в Закарпатті, тому що вони виїжджають на заробітки, і нам все далі складніше знайти кваліфіковану робочу силу в Закарпатті. Наступна головна проблема наша – це клімат. Тобто він стає дедалі суворий, і град, вітри, дуже багато дощів. Тобто наша головна проблема при загальній системі, що ми, як фермерське господарство, ми повинні тримати великий штат працівників, висококваліфікованих бухгалтерів, і складно переходити на загальну систему оподаткування. Врожайність яблуневих садів торік становила 63,5 тонни з гектара. Цього року, сподіваються, ця цифра буде ще більша. Відразу ж на підприємстві займаються і переробкою плодів та виготовленням соків. Це зразкова така собі, ну, себе підприємство, яке саме вирощує, яке переробляє, яке продає, яке створює робочі місця. І, в принципі, українська сторона вирішила саме показати от такі підприємства. Мені подобається, що робить середній бізнес в цьому контексті. І це, в принципі, для нас це майбутнє. І ті дотації, які закладуються в бюджет, вони саме мають йти на такі підприємства для подальшого їх розвитку. Не для тих, хто виробляє або експортує кукурузу, а саме для таких підприємств, які будуть створювати подальший, скажімо, такий малий середній бізнес, малий середній фермер-рух в Україні. Оглядові екскурсії фермерськими господарствами – частина програми, яку підготувала українська сторона своїм колегам зі Словаччини, членам Комітету з агрополітики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки. У нас є два важливі питання, які заплановані на нашу вже офіційну зустріч. Це трансформація аграрного комплексу Словакії під час входження до європейських ринків, зокрема до Європейського Союзу. І друге – це земельні відносини
і земельний ринок, як він працює, що відбувається, і які переваги або які недоліки. Саме ці два питання – це основні. Все інше це екскурсія, це показ тих господарств, які існують в Україні. Головна тема обговорень та власна мета нашої зустрічі – це обмін досвідом з українськими колегами. Ми вже можемо розказати, як вирішували деякі проблеми перед нашим вступом до Євросоюзу. Сподіваємось, що найближчим часом і Україна стане членом Євросоюзу. Горіхові плантації – наступна зупинка українсько-словацької делегації. Такі промислові насадження фундука для Закарпаття дещо нове. Втім, перспективи вирощування цієї культури вже очевидні. На Закарпатті зараз підприємцями закладено біля 400-500 гектарів фундука цьогорічні насадження. Урожай треба чекати десь через 5-6 років. Великі вкладення, проблеми з землею. Україні потрібно мати свій горіх для того, щоб забезпечувати там свої фабрики. Це культура, яка не є, скажімо, характерною, не вирощується в Словаччині. Для них це також певний досвід. Словакія багата, скажімо, на будівництво та розбудову тепличних господарств. Це також дуже пріоритетний напрямок розвитку для наших аграріїв. І ми хотіли би також отримати певні досвіди тих країн, які вже пройшли ці етапи розвитку. Ми хочемо і мати розуміння, що саме потребує зараз європейський ринок, і які є стандарти, які досвід роботи вони отримували раніше, коли вони також були на етапі входження, скажімо, до зони вільної торгівлі із Європою. Якої саме української аграрної продукції потребують європейські ринки – це питання поки на стадії опрацювання. Втім, наша країна має великі перспективи в цьому напрямку. Із робочим візитом на Закарпаття приїхав спікер державних зборів Угорщини Ласло Кевер. Мета благодійна. Разом зі своїми співвітчизниками він передав гуманітарну допомогу Бергівській центральній районній лікарні. Це медичне обладнання для дитячого реанімаційного відділення. Також делегація відвідала педіатричне відділення Виноградівської районної лікарні, де спільними зусиллями угорського уряду, Міжнародного благодійного фонду порятунку дітей та Асоціації міст обласного значення сусідньої країни зробили капітальне відновлення. На зустрічі із високоповажними гостями була і наша Олександра Балух, тому вона і з подробицями далі. Гуманітарну допомогу з Угорщини, медичне обладнання на загальну суму 80 тисяч гривень – це приблизно 800 тисяч угорських форентів – отримала Бергівська центральна районна лікарня. Інфузійні помпи, монітори та іншу апаратуру для дитячого реанімаційного відділення медичного закладу під час візиту на Закарпаття передав спікер державних зборів Угорщини Ласло Кевер. Він же і засновник Міжнародного благодійного фонду порятунку дітей. Я зараз тут представляю міжнародну організацію із порятунку дітей. І Асоціація міст обласного підпорядкування Угорщини попросила мене, щоб з тих 120 мільйонів форентів, які вони зібрали, використати тут, на Закарпатті, задля порятунку через місцеві заклади охорони здоров'я. Головний лікар Берегівської ЦРЛ каже, співпрацюють із цим благодійним фондом уже кілька років. І насправді ця допомога неабияк важлива для медичного закладу. Ті моменти, які ми його завжди просимо в якійсь допомозі, чи це обладнання, чи це будь-яке, він завжди нам йде на зустріч і допомагає нашій лікарні. Наступний пункт візиту – Виноградівська ЦРЛ. Там у дитячому відділенні на 30 ліжок, в якому щороку лікують понад 1000 пацієнтів з усього району, відремонтували санвузли, палати, харчоблок, приміщення для персоналу, закупили меблі, бойлери на теплу воду, постільну білизну. Тут створені комфортні умови, які відповідають європейським стандартам для дітей, батьків та медперсоналу. Угорська сторона спочатку почала нам ремонт у двох палатах, відремонтували дві палати, але після того, як був проведений ремонт, вони вирішили, прийняли рішення, що зроблять повністю капітальний ремонт відділення. Чи на питання, тільки що ми отримали сертифікат, сума, яка зараз є, 34 мільйони 796 тисяч 0,96 форентів. Мами тих діток, які лікуються у відділенні, кажуть, зараз тут набагато кращі умови. Усе так по-новому і по-європейськи. Умови хороші для лікування, і діточки нормально поводяться. Лікування дуже, і доктори дуже, дуже розуміють і допомагають. Тут справді добре, тут умови гарні, дітям зручно, удобно. Тут дуже гарно стало, останнім часом плитку уклали. Краще.
Окрім матеріальної допомоги, медичного обладнання, ремонту закладів, угорська сторона сприяє і в інших напрямках. Для нас важливо допомагати не тільки матеріально, а й співпрацювати із персоналом медичних закладів. Ми завжди запрошуємо їх до нашої країни, аби вони змогли взяти участь у різних міжнародних наукових конференціях. До слова, це не перша допомога, яку медична галузь Закарпаття отримує завдяки Міжнародному благодійному фонду порятунку дітей. Минулого року в межах співпраці всі пологові будинки області отримали апарати для скринінгу слуху новонароджених дітей. Закарпатська область єдина, яка в пологових будинках забезпечена апаратом для скринінгу слуху новонароджених дітей. Це більше як на 100 тисяч євро було доставлено минулий рік це обладнання. Це дуже важливий крок був здійснений, тому що якщо дитині виявляють своєчасно, що вона не чує, не треба рік дитину до невролога водити і вияснити, чого вона не розвивається, а картина на лице, яка тут проблема. Також минулого року було передано обладнання сюди, в Берегівську районну лікарню, а також проведена певна кількість ремонтних робіт в дитячому відділенні. Спікер державних зборів Угорщини переконує, дружба двох країн і співпраця між ними триватиме ще довго. Співпрацюватимемо із Закарпаттям і надалі, адже наш фонд використовує кошти не тільки Асоціації міст обласного підпорядкування, він надає, працює і через інші громадські організації. І, звичайно, на допомогу можуть сподіватися всі жителі області. За його словами, не стануть на заваді цьому і останні події, зокрема підписання президентом України закону про освіту, який, на думку угорських парламентарів, обмежує права угорської нацменшини на Закарпатті. Пан Кевер наголошує, коли йдеться про здоров'я дітей, жодні політичні стосунки не можуть вплинути на бажання їм допомогти. На Закарпатті зафіксований ще один випадок африканської чуми свиней. У Сваляві 21 вересня на фірмі «Шнельцер і ІК» зареєстрували захворювання АЧС. Про це сьогодні повідомила Держпродспоживслужба на офіційному сайті. При дослідженні відібраних проб біоматеріалу від трьох вбитих свиней діагноз підтвердили. Нагадаємо, що в Україні за 8 місяців цього року через африканську чуму свиней у різних регіонах знищили 26 тисяч голів свиней. Це досить великий удар по економіці країни. Протягом кількох місяців триває земельний конфлікт між Іршевською ОТГ та Держгеокадастром. Міський голова Іршави каже, без їхнього відома землі роздали не жителям громади. Тим часом у Держгеокадастрі такої позиції міського голови здивовані. Кажуть, діють у межах чинного законодавства. Десятки років землі, що на виїзді з Іршави у бік Мукачева, обробляли жителі міста. Ще в 1992 році міська рада дала ці ділянки в тимчасове користування 84 жителям Іршави. І коли ці люди кілька років тому вирішили у Держгеокадастрі отримати дозвіл на приватизацію ділянок, їм відмовили на користь інших осіб, розповів міський голова. На якій підставі, коли люди писали заяву в Держгеокадастр, їм відмовили, а іншим по 6 сотин відмовили, а іншим по гектару по 2 дали. На якій підставі? Де критерії цього, як розглядали ці земельні питання? Чому, коли розглядалися ці земельні питання, вони не були погоджені з місцевими органами влади? Ну хоча б запитали, ви проти чи за? Ще наприкінці літа обурені жителі вирішили зустрітися з керівництвом району, з головним архітектором та іншими чиновниками, аби отримати відповідь на запитання, чому землі, які вони обробляли десятки років, віддали іншим. Це підставні люди, які виконують роль просто, щоб не звучало прізвище істинного володаря цієї землі. Наразі прокоментували ситуацію у обласному Держгеокадастрі. Начальник головного управління каже, здивована категоричною позицією міського голови Іршави. Нам від Степана Степановича і його секретаря постійно надходять листи щодо отримання земельних ділянок саме мешканців Іршавщини, Іршавської на території Іршавської міської ради. Додаються списки громадян з прізвищами. І ми всім повністю громадянам, які були запропоновані і подавали до нас заяви, ми накази видали. За період з 2013 року по сьогодні, згідно інформації, яку журналістам оприлюднили в Держгеокадастрі, від жителів Іршавщини надійшло більше 3 тисяч заяв. Із них надано 1915 дозволів і 1650 вже затверджених є проєктів.
Щодо громадянина, жителя Виноградова, хочу проінформувати, що це не просто житель Виноградова, це є учасник бойових дій, який приймав безпосередню участь у зоні АТО. І ми не маємо жодного морального права відмовляти йому. Світлана Мельничук переконує, що до випадку, який спровокував конфлікт, зі свого боку діяли згідно чинного законодавства. Згідно закону про військовослужбовців, він має пільги і має першочергово отримати земельну ділянку. Тому, якщо Степан Степанович хоче забрати земельну ділянку учасника бойових дій, нехай він звертається в судовому порядку. Тож, чи матиме продовження і як закінчиться це земельне протистояння, розкажемо згодом. На Закарпатті у власність учасникам АТО передали 462 гектари землі. Про це повідомляє урядовий портал. Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування регіону надали бійцям 3729 дозволів для виготовлення документів. Із них на сьогодні в області вже отримали у власність 1341 земельну ділянку. Із земель державної власності надано 1083 ділянки. Органи місцевого самоврядування прийняли рішення про передачу учасникам АТО 258 ділянок. На кордоні із Угорщиною лунали постріли. Прикордонники Мукачівського загону затримали 4 нелегальних мігрантів з Індії. Чоловіків виявили за допомогою приладу нічного бачення. Спершу нелегальні мігранти спробували втекти від прикордонників. Аби їх затримати, правоохоронцям довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів угору. Невдовзі на відстані 70 метрів від держрубежу 4 чоловіків віком від 22 до 41 років затримали. Прикордонникам мандрівники повідомили, що вони громадяни Індії та мали намір, незаконно перетнувши кордон із Угорщиною, в подальшому покращити умови свого життя в одній із країн ЄС. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. У Мукачеві у нелюдських умовах співмешканець утримував паралізовану співмешканку. На гарячу лінію 102 зателефонувала жінка і повідомила, що її сусідка знаходиться у небезпечних для життя умовах. Подія трапилася на вулиці Окружній у Мукачеві, де, прибувши на виклик, патрульні з'ясували, що потерпіла перебуває у безпорадному стані через параліч, а її співмешканець не виконує покладених на нього обов'язків опікуна, оскільки у квартирі антисанітарія, відсутній чистий одяг та їжа. Зважаючи на стан жінки, правоохоронці викликали карету швидкої допомоги та повідомили слідчих, оскільки її співмешканцеві загрожує кримінальна відповідальність згідно із статтею 135 Кримінального кодексу України. І знову про дороги. Селище Ковалецька Поляна на Рахівщині неодноразово була у центрі подій. Людям увірвався терпець, що автошляхи, які зруйнували лісовози, давно не ремонтували. У 2015 році навіть дорогу перекривали. За цей час, на жаль, крига не скресла і ремонт цього року не запланований. Детальніше про селищну проблему Ірина Ковальчук. Яма на ямі, латка на латці, відсутність стічних канав, а якщо є, то вони зовсім не прочищені. Це центральна дорога у селищі Кобилецька Поляна. Обуренню місцевих жителів немає меж, адже роками автошляхи селища, зруйновані лісовозами, не ремонтували. Ой, там не є файно, коло стадіону погано. Погано. Після війни, та й все. Дороги погані, ну хто руйнує? Лісовози їздили, розумієте, зараз вроді в біз їздять. Бо там дорога ще одна із того боку, розумієте? Але вони постійно сюди їздять, а вже із груженим їздять туди. Але буває, що і сюди їздять, розумієте? У 2015 році терпець у тамтешніх увірвався. Люди перекрили вулицю Шевченка, яка веде до лісгоспу. Іменно на нашій вулиці ми перекривали дорогу. У нас дорога не асфальтована. І коли йдуть мотоцикли із ріки, як підніметься пиль, мотоцикли, машини ходять за грибами. Як йдуть із ріки, як пиль підніметься, і від 10 часу до вечора, ну не можна, вікно відкрити, нічого. З ріки, як йдуть мотоцикли, і грязні, і машини грязні, і лісовози грязні, то коли пройде, то не можна вікно відкрити. Як пройде машина, ще півчасу пиль паде. Димова завіса стоїть із того. У минулому році ямковий ремонт дороги таки зробили, але після зими знову те ж саме. Повністю зробилося по цілій Кобилецькій Поляні, можна сказати, робилася дорога. Пройшло буквально
Піврік, як сніг розтаяв, так зразу з'явилися наші всі ямочні роботи, вони виявилися на яву. Подивіться, проїдьтеся, подивіться, в селі то, що було, то все й залишилося, а гроші вітром здуло, просто-напросто. Була зроблена вулиця Павлюка, ямочний ремонт і напрямок Великий Бічків, Кобилецька Поляна. Ці кошти ми попросили, щоб виділили із бюджету районної державної адміністрації і районної ради. Селищний голова каже, 300 тисяч гривень виділили із районного бюджету у 2016 році на ямковий ремонт. Але, як кажуть, гроші коту під хвіст. Для того, щоб був асфальт, потрібно стоки. От подивимося зараз, можемо це подивити поза забори. Треба викопувати ярки 70 сантиметрів. От, і треба то. А ямочні ремонти, ми ж треба проектно-кошторисну документацію набула, все як зроблено. Ну, а ярки зараз люди позагорожували собі плоти відведення і вся причина. Одним словом, селищні дороги потребують капітального відновлення. Центральна вулиця населеного пункту у підпорядкуванні облавтодору, у плані якого кошти на ремонт цієї ділянки в цьому році не передбачені. Вже наступного тижня уряд починає нараховувати українцям зимові субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Субсидію призначають на рік від травня до травня наступного року. Однак розмір виплати розраховують окремо на літній період та зимовий на основі доходів. Якщо допомога була призначена у травні, то для отримання її у жовтні жодних документів додатково подавати не потрібно. Нагадаємо, більше 133 тисяч закарпатських сімей сьогодні користуються субсидіями на житлово-комунальні послуги. І з початку року субсидій вже призначено понад 120 тисячам сім'ям на новий опалювальний період на загальну суму 813,5 мільйонів гривень. Закарпатські митники зафіксували порушень митних правил на суму майже 26 мільйонів гривень. Ця сума протоколів, за словами фахівців ДФС, поки не остаточна, адже по 7 справах по порушенню статей Митного кодексу вартість предметів ще не встановлена. Протягом аналогічного періоду 2016 року митниками складено протоколів на суму понад 21 мільйон гривень. Сонячне дерево виросло місяць тому у селищі Воловець. Та мова йде не про рослину. Так місцеві називають лавицю, обладнану сонячними батареями, що розмістили у центрі населеного пункту. Місцеві та туристи вже встигли оцінити таке енергетичне ноу-хау. Яка користь від такого об'єкту? Дивіться далі. Сонячні панелі, металевий каркас, невелика полиця, кілька розеток та дерев'яні сидіння. Така незвична конструкція в центрі Волівця увагу привертає відразу. Ось така диволавиця з'явилася у Воловці зовсім нещодавно. Ну, а незвична вона тим, що тут можна не просто перепочити, а підзарядити свій мобільний телефон і скористатись безкоштовним вайфаєм. Енергетичне дерево – так назвали цю конструкцію місцеві. Воно може виробляти електроенергію у кількості, достатній для зарядження невеликих гаджетів. Користуватись ним можна і вдень, і вночі. Ось такий цікавий об'єкт появився в нас недавно, змонтований він місяць тому. Називають його енергетичне дерево, крону якого символізують сонячні батареї. В нічний період, коли вже темніє, там включаються ще дві лампочки, все, вся система вона працює тільки від сонця, абсолютно екологічно чиста енергія. Таке ноу-хау вже оцінили як місцеві, так і приїжджі. Помітила, може, десь 3 неділі тому назад, як я помітила, бо я не в цю сторону живу. Я живу в іншу сторону, я побачила, мені полюбилося. Я не користувалася, але це зручно, да. На мою думку, це зручно. Цікаво, да, для людей, для молоді, для всіх людей, які тут у нашому селищі з'являються, туристи. Класно, супер. Супер, не вистачає такого у всіх містах. З використанням таких технологій можна створювати цілі енергетичні ліси, що могли б слугувати джерелом електричного струму для будь-яких об'єктів. Приміром, освітлювати вулиці тощо. У селищній раді над цим вже замислюються, та поки кажуть, це питання часу. Оскільки такі об'єкти задоволення не з дешевих. Ідея – це інвестори, які іноді у Воловець все-таки приїжджають. Воловець потихеньку стає таким європейським містечком невеликим. І вони, бачачи туристичний потенціал об'єкта, іноді виражають своє бажання, чим допомогти.
Перше енергетичне дерево знаходиться під пильним наглядом камер відеоспостереження. Та, на щастя, жодних намагань його зламати поки не було. Поліція нагадує водіям, що із 1 жовтня фари мають горіти і вдень. Від неділі до 1 травня наступного року на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні. У разі їх відсутності – ближнє світло фар. За порушення правил передбачено штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. Дива розмітки. У Тячеві пішохідний перехід веде в огорожу. Фото цього курйозного пішохідного переходу оприлюднили у соцмережі. У результаті такої неузгодженості пішохід після того, як перейде дорогу, має перелізати чи перестрибувати через металеві конструкції паркану або обходити їх. Біля переходу є і дорожній знак, який вказує, що тут справді є зебра. Без авто – всі на велосипеди. Із такою ініціативою пройшла акція в Ужгороді. Громадськість закликала водіїв пересідати на двоколісний ровер, аби зберегти і своє здоров'я, і навколишнє середовище. Більше подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті. Одна з ужгородських вулиць без машин, частину Льва Толстого, перекрили, аби провести акцію «День без авто», щоб показати водіям, що рухатися можна і велосипедами. А поки автомобілі об'їжджають цю вулицю, дітлахи встигли розфарбувати асфальт. І разом з іншими вже приступають вчити новий танець – зумбу. Такі незначні незручності для водіїв всього на один день. Однак цьому все одно не надто зраділи, кажуть у міській раді. Безумовно, що вони є незадоволеною категорією громадян сьогодні в даному випадку. Але мені здається, це раз на рік абсолютно можливо. На мій погляд, дуже класно раз у рік зупинитися, вилізти з автомобіля, просто пройтися пішки чи проїхати на велосипеді і подивитися, яке наше місто прекрасне, не з вікна автомобіля. Натомість велосипедисти задоволені акцією. Один з них, Павло, каже, нашому місту вкрай не вистачає велодоріжок. Адже двоколісний – це максимум користі для здоров'я та мінімум шкоди навколишньому середовищу. Велосипед – це не лише як транспортний засіб, я подорожую також часто. У нас є в Ужгороді велоспільнота, називається Ужгород Bicycle Culture. Ми подорожуємо Карпатами, горами. Якраз вчора їздив в Словакію. Це можна і на роботу поїхати, відпочити, подорожувати. Ці побажання можуть бути здійснені. Леся Лойко розповідає, під час перемовин мер Ужгорода пообіцяв на 3 вулицях міста велодоріжки – на Грушевського, Легоцького та 8 березня. Та й сама організація подала заявку на грант. І таким чином велотреки можуть з'єднати Боздоський парк з Підзамковим, а на перспективу – Закарпаття зі Словаччиною. Грантовий проект на програму «Україна, Польща, Білорусія» саме де заплановані влаштування велодоріжок так званого рекреаційного кільця навколо річки Уж. Ми дуже сподіваємося, що донору наша ідея сподобається, цей проект буде підтриманий і в нас нарешті будуть хороші і корисні велодоріжки в Ужгороді. Поза як акція пропагує здоровий спосіб життя та довкілля, не забули і про важливість природи в середмісті. Тут розміщені 17 стендів, з яких можна дізнатися більше про крунування дерев. Як відомо, для Ужгорода це питання болюче. Бачите, що відбувається з деревами, це не тільки в Ужгороді, але й в більшості міст України, на жаль. Чомусь наші муніципальні служби вважають, що це правильно і гарно. Хоча це не так, і в Європі ніде такого кронування, крім пост якихось соціалістичних країн, не можна побачити. Насправді вся Європа поважає старі дерева, великі, вони відіграють дуже багато функцій, тим більше в містах. Це є основа нашого здоров'я. Під час акції дітлахи побудували мапу Закарпаття, перехожі міряли тиск, рівень цукру в крові та показували велосипедні аксесуари. Пропонували долучатися до здорового способу життя. На Перечинщині встановили коровайний рекорд. У селі Тур'я-Поляна пройшов фестиваль «Перечинщина скликає таланти». Там було встановлено рекорд – найбільша кількість весільних короваїв, зібраних водночас. Караваї презентували і з Тур'ї-Поляни, Тур'ї-Ремети, Перечина, Туриці, Тур'я-Пасіки, Порошкова, Туричків, Новоселиці, Дубриничів, Вільшинків, Тур'ї-Бистрої. Цей рекорд увійде у книгу рекордів Закарпаття. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке.
Відкриття спорткомплексу, нова спортивна арена у Тячеві, пленер художників, виставка в атріумі Закарпатської облдержадміністрації. Гуцульська бринця. Як обрати якісний продукт? На цьому ми ставимо крапку. Всім бажаю вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!